сьогодні у випуску. Ми доєднуємося до такої всесвітньої ініціативи «16 днів проти насильства». Зокрема, патрульні поліцейські щодня фіксують випадки домашнього насильства. Садимо калину вже вдруге. Це як символ 16 днів проти насильства. Ми висаджуємо рівно 16 кущів за кожний день цієї акції. Інформація до рятувальників надійшла про те, що в селі Солонка в одноповерховому цегляному будівлі відбувається пожежа. Вітаю, це гарячі ньюс. І сьогодні ми розкажемо вам про головні надзвичайні події цього тижня. Залишайтесь з нами. На Львівщині затримали групу збувачів наркотиків. Затримали двох чоловіків віком 21 та 26 років правоохоронці у Львові. За інформацією поліції, ділки продавали заборонені речовини через інтернет, а розповсюджували шляхом закладок. Під час санкціонованих обшуків, проведених за місцем проживання наркозбувачів, правоохоронці виявили та вилучили 60 готових пакетиків з канабісом, 35 з амфетаміном, 12 закладок МДМА, 4 з ЛСД і таблетки екстазі, а також мобільні телефони, електронні ваги та інші речові докази. За цінами чорного ринку, вартість вилучених засобів становить близько 50 тисяч гривень. Усе це скерували на експертне дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, присилання чи збут наркотичних засобів чи психотропних речовин. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від 6 до 10 років. Досудове розслідування триває. Українець намагався вивезти до Польщі понад 3 тисячі пачок цигарок. Під час поглибленого огляду мікроавтобусу у пункті пропуску «Краківець» прикордонники спільно з працівниками митниці виявили облаштовані схованки з тютюновими виробами різних торгівельних марок. Куриво було заховане у конструктивній порожнині за декоративною обшивкою стелі. Загалом звідти дістали 3820 пачок сигарет без марок акцизного збору України. Тютюнову контрабанду та автомобіль передали компетентним органам. У Львові загинула жінка. Трагічний випадок стався на вулиці Чукаріна. Загиблою виявилася 45-річна львів'янка, яка мешкала неподалік. За попередньою інформацією, вона випала з балкону 15-го поверху сходової клітки. Від отриманих травм загинула на місці події. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з приміткою самогубства». Фінансові махінації та наркобізнес у ЄС. СБУ у Львові викрила міжнародну злочинну групу, яка викрадала кошти у громадян Євросоюзу. В подальшому зловмисники використовували ці фінанси у сфері наркоторгівлі. За попередньою інформацією, за 2 роки діяльності групи збитки становлять мільйони євро. 11 осіб спеціалізувалися на пограбуваннях банківських терміналів за допомогою спеціальних технічних засобів. Одна операція приносила їм близько 500 тисяч євро доходів, а останній злочин зафіксували на території Королівства Нідерланди. Там вони вкладали вкрадені гроші в наркобізнес. Зокрема, організували трансфер роттердамського кокаїну для реалізації в Україні. Затримали ділків у Львові на гарячому під час чергової реалізації 200 грамів кокаїну вартістю 500 тисяч гривень. Трьом учасникам групи повідомлено про підозру. Правоохоронці провели 19 санкціонованих обшуків на території Львівської, Одеської та Волинської областей, за результатами яких вилучено наркотики на понад мільйон гривень, зброю та кошти на суму понад півмільйона гривень. Тривають слідчі дії. У Львові двоє невідомих осіб розпилили балончик в обличчя працівникам Центру медичної косметології, після чого підпалили заклад та втекли. На місці події працювали слідчо-оперативна група, інші співробітники територіального підрозділу поліції та відповідні служби. По медичну допомогу звернулося двоє людей. Це були працівники центру. Наразі поліція встановлює всі обставини події та причетних до скоєння нападу. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років. В одному з сіл Стрийського району чоловік декілька разів ударив ножем свого сплячого брата, після чого втік. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину причетний рідний брат потерпілого – житель Нового Роздолу. Постраждалого з травмами голови та руки ушпиталили. Зараз медики борються за його життя. Зловмисника затримали і невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Чоловікові наразі загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Далі у програмі. У Львові триває акція «16 днів проти насилля». Поблизу Львова горіло виробничо-складське приміщення. Що відомо? Ми доєднуємося до такої всесвітньої ініціативи «16 днів проти насильства». Зокрема, патрульні поліцейські щодня фіксують випадки домашнього насильства. За цей місяць, лише за цей місяць, у нас винесено патрульними поліцейськими 38 термінових заборонних приписів щодо кривдників. І, власне, цими приписами ми забороняємо кривднику чинити подальші дії стосовно постраждалої особи, а саме зобов'язуємо його покинути місце проживання з постраждалою особою, забороняємо вхід у приміщення, де перебуває постраждала особа. Також у нас вже винесено, складено 15 протоколів за вчинення домашнього насильства, і 4 з них – це вже за повторне вчинення домашнього насильства. І сьогодні, розпочинаючи цю всесвітню акцію, ми інформуємо громадян, населення про те, що таке домашнє насильство, і розказуємо про ті номера телефонів, про урядові та неурядові організації, до яких можна звернутися. Починається всесвітня акція «16 днів проти насильства». Зокрема, будемо говорити про домашнє насильство всі цих 16 днів. Тому будьте проінформовані. І якщо вам потрібна допомога чи вашим родичам, на зворотній стороні є номера телефонів. Телефонувати обов'язково на лінію 102. І повідомляти про такі факти. Ми однозначно дерегуємо, а це такі контакти, коли можна зателефонувати, звернутися лише до поліції, до певних громадських організацій. Можливо, комусь дійсно допоможе. Дякуємо за вашу роботу. У нас на сьогоднішній день наступає кримінальна відповідальність, тому особливо над цим наголошуємо. Кілька разів кривдник, який притягався до відповідальності за адміністративне правопорушення таке, буде притягнений до кримінальної відповідальності. Там накладається штраф та є інші обмеження, які вже застосовує суд. А для того, щоб був повний пакет послуг, щоб жінка не просто звернулася до поліції, а щоб вона могла після того, як звернулася у поліцію і зареєструвала заяву, піти у інше місце, де вона з дитиною зможе залишитись у безпеці, отримати їжу та притулок, бо так повинно бути. Повинний бути увесь цикл допомоги. Вже другий рік підряд Центр жіночої перспективи ініціює таку акцію «Не ламай калину» на привернення уваги громади львів'ян, львів'янок. Також і Львівська область долучилася до того, що є проблема насильства щодо жінок. І, власне, символічно ми вимагаємо зробити якісні кроки зі сторони держави до того, щоб жінки були в безпеці, мали якісний доступ до правосуддя і щоб не зазнавали насильства. Садимо калину вже вдруге і будемо садити далі, як зможемо. І ця калина буде рости в місті. Ми залишаємо тут свою табличку про те, що люди, котрі будуть, я не знаю, милуватися цією калиною, будуть розуміти, в честь чого ця калина була.
16 днів проти насильства. Ми висаджуємо рівно 16 кущів за кожний день цієї акції. Подібна акція в нас є 16 історій, буде в 30 листопада відкриватися 16 історій жінок в Палаці мистецтв. Протягом цього року в органи Національної поліції надійшло 26 тисяч повідомлень про факти вчинення домашнього насильства, за результатом яких складено понад 6 тисяч протоколів, 6 тисяч кривдників поставлено на превентивний облік та порушено близько 240 кримінальних проваджень. Робота в даному напрямку триває. Інформація до рятувальників надійшла 30 листопада о 16 годині 3 хвилини про те, що в селі Солонка в одноповерховому цегляному будівлі відбувається пожежа. На місце події відразу були направлені пожежно-рятувальні підрозділи Львівщини. Прибувши на місце події, рятувальники побачили, що майже повністю охоплений весь дах цієї будівлі. Розмір цієї будівлі 60 на 12 метрів. Отже, складністю цієї пожежі було те, що вогнеборці не могли стати на гідранти через низький тиск в водомережі. І знову ж таки вони були змушені набирати воду в ставку, який знаходиться поряд. До ліквідації цієї пожежі було залучено 76 чоловік особового складу та 15 одиниць техніки. На цьому на сьогодні все. Більше цікавого дізнайтесь на нашому сайті pravda.news.com. І не забувайте слідкувати за оновленнями у наших соцмережах. Бережіть себе і до побачення!